Люди після важких травм хребта навчаються ходити заново. Декому це вдається, як от полтавцю Денису Войко. Йому ледь за 20, а він вже переборов труднощі, з якими більшість не стикається упродовж всього життя. Це банальна історія. Шейна травма. Якби віддихали з друзями, принув річку, поламав позвоночник. Нині Денис – фахівець фізичного виховання відділення соціально-побутової адаптації, яке створене при Центрі соціального обслуговування Октябрського району. Ще нещодавно він пересувався лише на інвалідному візку, нині ж практично самотужки. Пройшов через деякі моменти життя, в яких вони зараз знаходяться, тому, можливо, як-то не можуть знайти легший язик з цими людьми. У більшості цих людей стальна сила волі, а ще жага до життя, який може позаздрити будь-хто із фізично здорових людей. Пересилюючи біль, вони щодня займаються на тренажерах. Пускай я хожу, я не вийшло реабілітуватися, встати на ноги, да? Якщо б я не займався, я не мог би ні сидіти в коляскі, ні крутити її, ні пересаджуватися з неї диван, ні одягатися, навіть їсти би сам би не смог би. І таких примірів просто уйма, куча, які лежать вдома і нічого не хочуть, не борються, і все. Боріться. Фахівець з фізичної реабілітації Ігор Ільченко працює з інвалідами вже багато років. На його очах не раз траплялося диво, коли люди вставали з візків і починали ходити. Це поетапно відбувається. Відбувається спочатку, займаємося статичними вправами, потім динамічні розпочинаємо вправи, потім навчаємося ходити за допомогою ходунків. Параподіум також використовуємо. Параподіум – це спеціальна система, яка дозволяє пацієнтам із ослабленим м'язовим тонусом пересуватись самостійно. Поки що у центрі він лише один. Інвалідам доводиться займати чергу, щоб ним скористатися. Від спонсорської допомоги ми ніколи не відмовимося. Якби нам хтось ще закупив параподіум для таких спинальників, яких ви бачили, наші спинальники ходять, то ми були б дуже вдячні. Нині територіальний центр відвідує більше тисячі інвалідів. З 2007 року, відколи працює відділення соціально-побутової адаптації, тут на ноги поставили 14 візочників. Вам тут достатньо? Та тут достатньо, от тут круто дуже.